Обстановка на Східному фронті залишається складною. Про це повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Зокрема, на Сіверському напрямку окупанти продовжують наступати, щоб покращити своє тактичне положення та створити умови для розвитку руху в напрямку Сіверська. В районі Кремінної та Григорівки ворог зазнає невдач. Відтак компенсує їх збільшенням інтенсивності вогневих ударів. Застосовує артилерію, авіацію та дрони камікадзе. А на Бахмутському напрямку агресор також веде наступальні дії, намагається прорвати українську оборону північніше та західніше Бахмута, щодо розвинути наступ на часів яр. Ворог воліє відновити втрачене положення в районах Кліщівки та Андріївки. Усі його потуги марні. Через відсутність тактичних успіхів на окремих напрямках росіяни тимчасово перейшли до оборонних дій. Про ситуацію під Бахмутом поговоримо з Володимиром Назаренком із позивним «Сонечко», офіцером артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж». Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, нам, яка оперативна ситуація в районі Бахмута? Що можете сказати про інтенсивність ворожих штурмів? Власне, пане, дуже-дуже перепрошую. Мене звуть Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії. Дуже-дуже перепрошую, але ситуація лишається дуже напружена. Власне, підрозділи нашої бригади, підрозділи артилерії роблять все можливе для того, щоб відбити всі можливі провокації ворога, всі можливі спроби штурму ворога. Тільки за останній тиждень ворог посилив обстріли з великокаліберної артилерії, з великих дистанцій, особливо в вечірній час доволі активно вони використовують артилерію, хаотичними обстрілами. Характерним є те, що погода не дозволяє добре, достатньо видимість погіршена, особливо для безпілотних літальних апаратів, дронів тощо. І таким чином ці обстріли ворога не є такими прицільними, які могли би бути в ясну погоду, коли ворог використовує орлани або інші коптери. Ситуація, знову ж таки, є надзвичайно напруженою з тієї причини, що ворог пробує, особливо північніше і південніше самого міста. Ми, розуміючи, що таке Бахмут, бахмутський напрямок, це декілька десятків кілометрів і північніше, і південніше, і це є доволі велика ділянка фронту, яка в принципі тактичні ситуації, на якій сильно впливають взагалі на стратегію, на те, що на хід війни в принципі. І ворог намагається перехопити ініціативу своїми штурмами. Погода не дозволяє певним чином розгорнути великі якихось дії, але ворог намагається це компенсувати малими групами, постійно просуватися, постійно турбувати, постійно пробувати десь просунутись, прокопатися, зробити якісь чи тунелі, чи окопи, постійно вдосконалює своє інженерне обладнання, інженерні речі. І активно, повторюсь, активно застосовує артилерію, тому що коли у них немає успіху на полі бою, коли вони терплять невдачі, несуть втрати, вони оцю злость викидають у великої кількості боєприпасів, артилерії, намагаючись хоч якимось чином компенсувати свої великі втрати. Пане Володимире, а щодо нашої контрбатарейної боротьби, наскільки вдало працюють наші гармаші? Тому що от ви кажете, що ворог дуже активно застосовує артилерію. От, власне, я як офіцер артилерії 4-ї бригади прекрасно розумію відповідальність кожного артилериста, адже під артилерії береже кров піхоти. І прекрасно розуміємо, що ми нашим пріоритетом є прикриття наших побратимів, з тих, які виконують задачі на нулі, піхоти, гранатометників, снайперів, розвідників тощо і тощо. І тут важливим є поєднання успіху розвідників, арт-розвідників, пілотів БПЛА, які знаходять цілі. Важливим є також інші способи розвідки, зокрема артилерійські радари, візуальне спостереження, звукове спостереження ворожих вогневих засобів. І від того, як швидко ми знаходимо, який вогневий засіб працює, залежить швидкість нашого наведення і швидкість, коли ми у відповідь відправляємо снаряд. Це може в ідеалі, це там, щоб було секунди або максимум лічені хвилини,
коли ми таким чином, і розуміючи нашу відповідальність, влучно відправляємо перший снаряд для того, щоб змусити ворожий вогневий засіб замовчати, щоб ворожі гармаші, ворожі артилеристи, замість того, щоб наводитися, вносити якісь коректури, поправки чи подавати нові смертельні снаряди, ховалися від розривів української артилерії. Для цього у нас є все. Єдине, що у ворога, на жаль, є перевага в кількості боєприпасів, кількості артилерії, кількості стволів. І тому в таких умовах за нами має бути тактика, за нами має бути хитрість, координація, взаємодія, швидка взаємодія, вміння і навички. В принципі, тому і кожен день, щодня ми вдосконалюємо свої навички, знання, вміння і постійно розвідуємо, постійно розуміємо, і шукаємо цілі, і щодня ми знищуємо ворожі цілі, як то ворожу піхоту, ворожі там якихось чи склади, чи об'єкти, чи цілі, чи ворожі вогневі засоби. Як мінімум, ми маємо їх пошкоджувати. Пане Володимире, а що можете сказати про використання ворогом FPV-дронів? Їх кількість зараз збільшилась чи ні? Власне, так, дійсно, певний період часу, з самого початку війни, Україна, Сили оборони України переважали в технологіях. Технологіях, як я вже казав, артилерійські радари, зв'язок, які так само це є наша перевага, завдячуючи в тому числі Старлінкам, які активно використовуються, і іншим способом зв'язку. Так само використання безпілотників, які чітко допомагають розвідувати, коригувати, знаходити і коригувати удари. І так само Україна перша почала застосовувати ударні дрони, ударні безпілотники, ударні там способи доставки, високоточні способи доставки снарядів. Але ворог, на жаль, для нас вчиться на своїх помилках. Ворог активно вдосконалюється, намагається красти ідеї, намагається на своїх помилках вчитися і теж активно вдосконалює цю сферу. Це є дуже велика боротьба зараз, боротьба в небі, боротьба технологій, боротьба дронів, боротьба радіоперешкод. Важливим є, окрім того, щоб мати лідерство в дронах, в кількості дронах, в якості, тому що, знову ж таки, ми маємо розуміти, що один FPV-дрон – це не один вбитий орк. Не кожен FPV-дрон на тому рівні розвитку технологій, які є, долітає до цілі, не кожен FPV-дрон має зв'язок, не кожен FPV-дрон спрацьовує, вибухає влучно метр в метр чи там сантиметр в сантиметр. Як там, це не є, знову ж таки, снайперська гвинтівка, але, знову ж таки, до цього треба прагнути, щоб наші FPV-дрони були набагато краще, ніж ворожі. І важливим є це способи радіоборотьби, радіоперешкод, реби, засоби боротьби для того, щоб ворог не мав можливості наводити, виявляти і зв'язуватися зі своїми дронами. Нашим пріоритетом є збереження, в першу чергу, життя кожного українського героя, кожного українського солдата. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня, бережіть себе. Я нагадаю, це був Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж».